Всім привіт! Сьогодні розповім вам про серію монет Збройні сили України. Монети випускались по 3 штуки в рік з 18 по 22 рік. Номінал кожної монети 10 гривень і тираж 1 мільйон штук. У 2018 році перша монета вийшла 30 січня. Монета була присвячена захисникам Донецького аеропорту, які протягом 242 днів обороняли його. В народі їх прозвали кіборгами за їх стійкість. Саму монету зазвичай також називають кіборги. На аверсі зображені дві чоловічі руки з зброєю різних епох, автомат та меч. Зліва від них напис «За честь, за славу, за народ». На реверсі зображено обличчя захисника аеропорту на фоні напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч розміщений напис «Кіборги.UA» та дати оборони аеропорту. Наступною була монета «День українського добровольця». Вийшла вона 12 березня 2018 року. На аверсі у центрі зображено Фенікса над схрещеними мечами як символ відродження. На реверсі зображено карту України з написом «Хто, якщо не ми?» та напис по колу «День українського добровольця». Третьою монетою була монета, присвячена 100-річчю створення Українського військово-морського флоту. Вийшла вона 18 квітня 2018 року. На аверсі зображений прапор Військово-морського флоту України та контур військового корабля на хвилях. На реверсі зображено стилізований напис «100», у нулях якого роза вітрів та тризуб накладений на якір і роки 1918 та 2018 та напис «Створення Українського військово-морського флоту». В 2019 році всі три монети вийшли одночасно, 26 грудня 2019 року. Серед них була монета на варті життя, присвячена військовим медикам. На аверсі в центрі зображено полум'я, на тлі якого зображений хрест як символ медицини, і навколо камуфльовані уламки. На реверсі зображений військовий медик, який надає допомогу пораненому бійцю під час військових дій. Наступна монета – КРАЗ 6322 «Солдат». Це базовий багатоцільовий автомобіль ЗСУ для перевезення особового складу, вантажів, і він навіть використовується як тягач літаків на аеродромах. На аверсі зображено креслення автомобіля в двох проєкціях. На реверсі автомобіль КРАЗ, який рухається вгору, залишаючи сліди шин, та напис з назвою автомобіля. І остання монета в 2019 році була присвячена учасникам бойових дій на території інших країн. На аверсі монети розміщено континент світу та напис «Учасникам бойових дій на території інших держав». На реверсі монети в обрамленні рослинного орнаменту розміщено напис «Обов'язок, мужність, пам'ять». У 2020 році першою вийшла монета, присвячена повітряним силам ЗСУ. Вийшла вона 3 серпня 2020 року. На аверсі розміщено у центрі емблему Повітряних сил України. На реверсі зображено бойовий літак ЗСУ та напис «Повітряні сили. Збройні сили України». Наступна монета вийшла 26 серпня 2020 року. Називається вона «День пам'яті полеглих захисників України». На аверсі зображено поле соняшників, один з яких перебитий як символ пораненого воїна. На реверсі зображено велику квітку соняшника, знизу відірвана пелюстка з тамгою як символ Криму. Справа дві пелюстки загнуті як символ Луганської та Донецької області. Остання монета в 2020 році вийшла 19 листопада. Присвячена вона Державній прикордонній службі України. На аверсі у центрі емблема Державної прикордонної служби України, ліворуч калинова гілка і лаврова гілка праворуч. На реверсі вгорі напис «Державна прикордонна служба України», під яким зображення України і нижче символічний прикордонний стовп. Зліва і справа – композиції, що символізують діяльність прикордонної служби в повітрі, на суші та на морі. В 2021 році, 11 листопада, вийшла монета «Десантно-штурмові війська Збройних сил України». На аверсі зображена емблема десантно-штурмових військ ЗСУ. На реверсі зображений символічний образ воїна-десантника в лицарських обладунках. За спиною крила, як символ покровителя війська Архангела Михаїла.
1 грудня вийшла наступна монета Збройні сили України. На аверсі у центрі розміщена емблема ЗСУ. На реверсі по колу стилізований рослинний орнамент, на тлі якого емблеми. Загальновійськовий знак, десантно-штурмові війська, військово-морські сили ЗСУ, сили спеціальних операцій ЗСУ і повітряні сили ЗСУ. 1 грудня вийшла ще одна монета – сухопутні війська Збройних сил України. На аверсі у центрі емблема сухопутних військ ЗСУ, ліворуч малий герб України і праворуч знак сухопутних військ. На реверсі зображений воїн зі зброєю в руках і військова техніка на тлі камуфляжу. В 2022 році, 14 липня, вийшла монета Військово-морські сили ЗСУ. На аверсі монети зображення емблеми Військово-морських сил Збройних сил України. На реверсі на фоні хвиль зображені різні типи кораблів як символ ВМС ЗСУ. Вгорі на тлі південних морських рубежів нашої держави напис «Вірність, мужність, сила». 22 липня 2022 року вийшла монета Сили спеціальних операцій Збройних сил України. На аверсі зображено емблему Сил спецоперацій. На реверсі монети зображено композицію на фоні абресу Святослава Хороброго з мечем та щитом. Зображено бійця Сил спецоперацій ЗСУ. І напис по колу «Сили спеціальних операцій Збройних сил України». Останньою монетою з цієї серії на даний момент була монета Сили територіальної оборони Збройних сил України. Вона відрізняється від попередніх тим, що вона вже є обіговою, а не тільки колекційною. Вийшла вона 3 жовтня 2022 року. Її тираж 10 мільйонів штук. 500 тисяч монет було випущено у таких ролах з голографічною наліпкою. Аверс монети ідентичний з обіговою монетою 10 гривень. На реверсі зображені дві фігури військовослужбовців і логотип Сил територіальної оборони ЗСУ. Наступні дві монети з цієї серії будуть виходити вже в форматі обігових монет. В плані випуску монет на 2023 рік анонсовано на квітень монета Сили підтримки ЗСУ і на липень ППО «Надійний щит України». Зображень цих монет поки що не публікували, будемо чекати поповнення колекції. Також НБУ було випущено набір монет ЗСУ, до якого увійшли монети за 18, 19 і 20 роки. Ось так він виглядає. Монети в ньому без капсул, а розміщені в таких комірках. Доступ до перегляду монети є з обох сторін. До речі, до цього набору входить і монета, присвячена легендарним кіборгам. Це одна з найпопулярніших монет цієї серії. В інтернеті можна знайти багато різних папок для зберігання монет ЗСУ. Я собі вибрав саме таку. Якщо цікаво, де я її купив, відповім в коментарях. Мені вона сподобалась тим, що в ній монети в закритих комірках, захищені від пилу та відбитків. До монет є доступ для перегляду з обох сторін. Крім цього, є запас для майбутніх випусків цієї серії. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.